Сумщина – один з регіонів найбільш постраждалих від російської окупації. Без обстрілів нашої території з боку Росії не проходить ні дня. Тому гуманітарна допомога, яка надходить до регіону від наших міжнародних партнерів, надзвичайно важлива. Сьогодні у нас є і благодійні організації з європейських країн, є ті, хто допомагає з центральних, західних регіонів України, допомагає США, допомагає і Канада, і Австралія, і практично весь світ сьогодні надає допомогу Сумщині. І ми завжди раді і вдячні, коли люди розуміють, що ми знаходимося тут безпосередньо на цьому цивілізаційному зломі, якщо можна так сказати, ми знаходимося на самому вістрі цих змін, на вістрі війни. Сумщина щоденно обстрілюється. От зараз ми з вами говоримо, сюди йшов буквально декілька хвилин тому, відбувся черговий мінометний обстріл прикордоння. Ці обстріли не припиняються жодного дня, тому нам і далі треба відновлювати регіон. Гуманітарна допомога – це ж не тільки продукти харчування, там, чи бронежилети, чи якісь такі речі. Це і допомога на відновлення, це будівельні матеріали, це і генератори, це і ковдри, і ліжка, і медичне обладнання, і ліки, все, чого потребують сьогодні люди Сумської області, бо в Україні за рахунок державного бюджету зараз дуже складно все забезпечувати так, як це було до війни, бо основні видатки, звичайно, це зарплата військовим, це оборонні потреби, це зарплата бюджетникам, і вже в таких умовах, коли не працює багато підприємств, коли захоплено там чи анексовано, чи на даний момент окуповано багато виробничих підприємств, звичайно, це і Україна дуже серйозно втрачає в податках, в фінансах, тому ми потребуємо допомоги в різних галузях і підтримки, бо ми боронимо не просто Україну і людей України, ми боронимо всю Європу і весь світ від тієї фашистської Росії. Чергову допомогу, а саме мобільний шпиталь, від Сполучених Штатів Америки Сумщина отримала минулого тижня. Там можна облаштувати операційно. Ми на даний момент працюємо над тим, щоб його дообладнати, щоб зробити, щоб там був апарат УЗД, щоб можна було робити безпосередньо вже в польових умовах робити рентген, щоб можна було робити там стабілізувати поранених пацієнтів. Ми плануємо віддати його на лінію зіткнення. Слава Богу, на Сумщині зараз немає такої потреби і немає як такої лінії фронту, тому, можливо, ми в Харківській області, далі туди на схід, на південь України, дообладнавши, передамо, щоб він знаходився на лінії, безпосередньо на лінії зіткнення, де необхідно надавати першу медичну допомогу. Зараз вже домовились зі спонсорами, які виготовлять платформу, на яку можна буде його встановити, для того, щоб мобільно можна було просто вже тягачем там відвозити, привозити, щоб він був мобільний, щоб не наражати людей на небезпеку. Обладнаємо всім необхідним медичним обладнанням, там є два операційні столи функціональні, які можна використовувати, і в принципі він буде готовий до надання першої медичної допомоги безпосередньо вже неподалік від зони зіткнення, де треба якраз оце правило золотої години, де в першу годину треба постраждалим, пораненим військовим надавати медичну допомогу. В університетських лекційних аудиторіях СУМДУ влітку без студентів незвично тихо. Однак дослідницькі лабораторії працюють у виші на повну силу. Максим разом з керівником Центру колективного користування обладнанням отримують і аналізують результати досліджень, які будуть основою для написання наукової статті. Науковий результат та певна кількість друкованих публікацій, до того ж розміщених у міжнародних виданнях – це обов'язкова умова на цьому етапі навчання та подальшому захисті дисертації. Замовив собі замовлення дослідження хімічного складу моїх зразків, а також знімки поверхні наших зразків, які ми отримали в нашій лабораторії. На основі них ми пишемо статті, публікуємося, орієнтуємося в основному на міжнародні видання англійськомовні, які базуються базами Scopus та Web of Science. Дослідження певного матеріалу може зайняти до півроку.
поки буде отримані зразки, відпрацьовані методики, отримані результати, проведені обрахунки, аналізовані ці результати. На основі цього пишеться стаття. Ми займаємося матеріалами для сонячних перетворювачів, для шарів сонячних перетворювачів. Це актуальна на зараз тематика, як можна сказати, енергетично незалежними становити, переходити, відмовлятися від ядерної енергетики, переходячи на сонячну енергетику, екологічно чисто і відновлювальну. Тому що те є перспективно. Всі цим займаються зараз. Ця лабораторія, центр колективного користування матеріалознавчим обладнанням, якраз і був створений в СумДУ для супроводу науково-дослідних робіт студентів, аспірантів та викладачів, розповідає керівник науково-дослідної частини одного із найстаріших університетів Сумщини. Переконаний, що ґрунтовні дослідження, пошук нових ідей і, головне, практичне застосування наукових відкриттів у реальні сфери життя – це основа сучасного розвитку будь-якої країни. З 19-го року ми створили цей центр. Центр колективного користування матеріалознавчим обладнанням, почали його оснащувати. Це була державна програма від Міністерства освіти і науки. Було фінансування від них, було фінансування від нашого університету, власні кошти. Ми придбали сучасний електронний мікроскоп, спектрометр відповідний енергодисперсійний, раманівський спектрометр. Це всі ті прилади, які дозволяють визначати структуру сучасних матеріалів. Ми займаємось супроводженням науково-дослідних робіт, господарчих договорів наукових, міжнародних грантів наукових, державних наукових грантів, тобто всіх тих замовлень, які існують у нас в лабораторіях, центрах і науково-дослідних інститутах університету. Максимальну кількість студентів-аспірантів залучаємо до роботи саме в лабораторіях, тому що зробити якісні дослідження можливо лише офлайн. Україні слід рухатись у напрямі розвитку постіндустріального суспільства, в економіці якого має переважати інноваційний сектор економіки з високою часткою інтелектуальної складової у ВВП, говорить Денис Курбатов. Впевнений, після війни ключовим пріоритетом для України має стати саме наука і наукові знання. Це необхідна умова, щоб перейти від експлуатації надр і виробництва товарів до більшого виробництва послуг, проведення досліджень, організації нової системи освіти і підвищення якості життя. З більш високою часткою населення, зайнятого у сфері послуг, ніж у промисловому виробництві. І потенціал для таких трансформацій формують передовсім у самому університеті. Насправді наука, дослідження, сучасна освіта – це все-таки майбутнє будь-якої країни, в тому числі України. Є така фраза – навчання через дослідження. От ми цю тенденцію намагаємось впроваджувати, і у нас це, я сподіваюся, достатньо непогано виходить. У нас щорічно залучається до виконання науково-дослідних робіт більше 200 студентів з оплатою праці. Багато студентів у нас є переможцями конкурсів різних, це і всеукраїнські конкурси наукових робіт, олімпіади. Аспіранти наші також залучені майже 100% в цю роботу. Має велика можливість є у них проходити стажування, у тому числі за кордоном, у тому числі у провідних лабораторіях світу. Але ми також створюємо і власну базу, де також виконуються достатньо такі масштабні наукові проекти. Один із таких проєктів, де СумДУ нещодавно виборов черговий грант, завдяки участі у програмі Європейської комісії «Горизонт Європи» на період 2021-2027 років в галузі біомедицини. Один з останніх наших успіхів – це грант за програмою «Горизонт Європа». Це програма Європейського Союзу, найбільш потужна грантова наукова програма, мабуть, не тільки в Європі, а у світі. Цей проєкт, він у нас в університеті такого рівня третій за ліком, присвячений він дослідженню матеріалів, які називаються максени. Максени – це сучасні матеріали, 2D, тобто двовимірні наноматеріали, це карбіди і нітриди перехідних металів. Їх особливість цих матеріалів в тому, що вони є альтернативою, наприклад, для літій-іонних батарей. Тобто це більш дешевий матеріал і, можливо, ці батареї, які будуть створені, вони будуть мати більшу ємність, меншу масу. В цьому проєкті буде досліджуватись, у тому числі, сумісність цих матеріалів з тканинами. З живими тканинами – це перш за все тварин, а потім і людини. Тобто це заміна певних клітин, це
певна пластика. Тобто, ну, це майбутнє, яке покращить якість життя людини. В колективі СумДУ, крім участі у грантових програмах, виконують і широкий спектр замовних досліджень – і державних, і міжнародного рівня по багатьох практичних напрямах. Деякі з них гостро актуальні, що вимагають швидкого отримання результатів. СумДУ – це класичний університет. У нас здобули розвитку свого цілий ряд наукових напрямів. Це і інженерія, це IT-технології, це і медицина, в тому числі біомедицина, це і маркетинг, це і соціокультурні дослідження. З останніх цікавих проєктів, ну, це, наприклад, проєкт по імпортозаміщенню насосів, які експлуатуються на атомних станціях. Ми отримали у 2020 році ліцензію від НАЕК «Енергоатом» на розробку таких насосів. І зараз вже два проєкти виконуються безпосередньо по розробці нових насосів для наших АЕС, у тому числі для заміни обладнання, яке раніше вироблялось Російською Федерацією. У нас виконується цілий ряд інших міжнародних грантів Європейської комісії. Це 26 грантів, наприклад, програми Erasmus+. Виконуємо ми контракт для турецької компанії щодо компресорної техніки. Виконуємо для чеської компанії розробку дослідної установки для модифікації полікарбонату нановолокнами. Один із невідкладних проєктів, над яким працюють науковці СумДУ, спрямований на розробку нової схеми теплопостачання для Охтирки. У перші тижні війни росіяни умисно зруйнували бомбардуванням Охтирську ТЕЦ. Треба відновлювати цю ТЕЦ, тому що місто ввійшло в зиму з теплом. Університет разом з кластером машинобудівним Сумщини зараз подав проєкт на розробку схеми теплопостачання міста Охтирки. Тобто це той документ, який дозволить цю схему розбудовувати, розвивати в подальшому. За час російської війни зазнала масштабних умисних руйнувань вся житлова і промислова інфраструктура крупних міст Сходу і Півдня України. У тому числі через бойові дії та обстріли знищені потужні наукові університетські центри у цих містах, говорить пан Денис. В цих умовах набуває більшого значення навчальний, науковий і дослідницький потенціал Сумського державного університету. Адже йдеться про його залучення після перемоги до відновлення держави Україна на принципово новій основі. Це велика біда. Те, що відбувається в Україні, у колег наших, у наукових установ, у закладів вищої освіти, це велика біда. Ми готові тут не те, щоб створити якусь певну конкуренцію на цьому, ми готові виступити їхніми партнерами, прийняти відповідно їх науковців, у тому числі надати їм можливість проводити дослідження на нашій базі. У нас така можливість достатньо широка. І саме в цьому ми вбачаємо, тобто в спільній роботі, в спільному розвитку, тобто щоб зберегти науковий потенціал все ж таки України. Економіка повинна бути інноваційного типу, створенням нової продукції, сучасної продукції. Тобто ті часи, коли ми користувалися заводами, які були колись побудовані великими, та в 30-ті роки, які є неефективними, або нашими багатствами надра України, вони вже пройшли. Тобто надра вичерпуються, заводи також приходять в упадок. Тобто треба створювати нову інноваційну конкурентноспроможну продукцію. Без науки, науково-технічних досліджень це неможливо. Як живе, працює і розвивається Недергайлівська громада із початку повномасштабного вторгнення? Про результати роботи за перше півріччя голова громади Костянтин Волков розповів під час звіту перед жителями Недергайлова та старостинських округів. В цьому році у нас було дуже багато амбітних планів, але 24 числа розпочалась війна і багато того, що ми запланували, вже зробити не зможемо. Але поміж цим ми все-таки не зупиняємося, ми робимо, працюємо. І людям необхідно знати, яким чином це робиться і куди ми рухаємося, тому що оце невідання, воно для людей саме страшне. Тим більше, що ми розуміємо, що на сьогоднішній день ще є п'ята колона, яка дуже вносить багато хаосу, дезінформації, люди не знають, що робити, їм цікаво знати, що ми зробили, як ми це досягли і що ми плануємо робити на наступні півроку, щоб громада не просто вижила, а ще щоб вона розвивалася. Вже із перших днів війни, говорить керівник громади Костянтин Волков, вдалося налагодити співпрацю із головами старостинських округів, із місцевими підприємцями, аграріями і забезпечувати людей гуманітарною допомогою, підвозити продукти харчування та ліки. Десь із 4-5 дня війни почались великі проблеми із логістикою,
із забезпеченням населення продовольством і медикаментами. Дякуючи нашим старостам, голові, небайдужим громадянам, дуже велике дякую. Забезпечені були усі верстви населення і гуманітарною допомогою, і продуктами харчування. Дякую дуже нашим підприємцям, які погодилися на наше прохання і були здійснені рейси і під обстрілами, і забезпечений було хліб у наш селище. І по старостатам. Тростянець дуже ми їм помогли, забезпечили цих людей. Це люди, яких не драли, і таких людей немає, яких ми привозили із Тростянця, і це і дітки, і старші, які вони так були перелякані, і вони не розуміли навіть, куди ми їх привезли. Дуже велике спасибо всім людям, хто до цього був причетний. Ще в березні три автобуси із Недрагайлова рушили в окупований росіянами Тростянець, розповідає очільник громади Юрій Бова. Людям доставляли продукти харчування, ці ж автобуси вивозили місцевих мешканців із окупованих територій. А в Недрагайлові людям надавали житло та харчування. Це було нелегко. Всі люди, які сідали в машини, які виїжджали, дехто свою дитину на переднє сидіння просто ставив, дехто матір інваліда просто посадив до когось машину, вони приїхали і поселилися. Вівся учет, перепис цих людей, ми всіх записували, ми всіх кормили, а також ще дуже важливо було їх перше зустріти і психологічно заспокоїти. Єдине місто, єдина громада, яка відгукнулася, реальна, і єдиний голова, який відгукнувся на це прохання, був Константин Волков. Він не знає, які йому слова довелося вживати для і шукаючи цих водіїв, хлопців і переконуючи їхні родини, але це дійсно те, що дало можливість вивезти сотні людей. Кожен такий рейс – це повні автобуси. І в автобус набивалося по 50 людей в один пазик, в школьний автобус. І треба було їх розсадити, довести, обігріти, нагодувати тут. І перший, хто їм приходив знову таки тут на допомогу, це були ваші люди, ваші працівники шкільних закладів, дошкільних закладів, культури. Голова особисто зустрічав. Юрій Бова подякував Костянтину Волкову за співпрацю, а також вручив подяки водіям шкільних автобусів, які в період окупації Тростянця, ризикуючи власним життям, вирушили на евакуацію мешканців громади. Приїхав сьогодні підтримати, приїхав подякувати за ту співпрацю, яка була, бо це чи не єдина громада, яка допомогла Тростянецькій громаді під час окупації евакувати людей, харчувати людей, хоч як можна було завозити. Повторю ще раз, це єдина міська рада, яка допомогла нашим людям. Тому не можу сьогодні не бути, хоча в самого купа справ, купа задач, нарад і багатьох інших речей, але хочу підтримати, хочу подякувати йому і тим людям, які нам допомагали. Попри війну, громада намагається пристосовуватись до життя в нових реаліях, говорить Костянтин Волков. На Недрагайлівщині продовжують роботи із благоустрою селища і сіл громади, ремонти доріг, а також забезпечують всім необхідним заклади освіти та охорони здоров'я. Незважаючи на те, що війна, але за цей час ми отримали вже на нашу лікарню 3 автомобіля. Один нам купили хлопці, наші небайдужі. Це автомобіль для таких потреб господарських Opel Vivara, де можна перевезти і ліжко, і гуманітарну якусь допомогу, і навіть і людей можна транспортувати. Це автомобіль Vivara для таких господарських цілей. Один автомобіль був отриманий нами із Баражської міської ради, переданий нам у нашу лікарню швидкої допомоги. І декілька тижнів назад ми отримали від наших друзів-поляків абсолютно новий автомобіль Renault Master, також карету швидкої допомоги. Передана благодійна допомога у вигляді обладнання, виробів медичного призначення, засобів індивідуального захисту та автомобілів, закладам охорони здоров'я. Здійснені монтажні та пустоналажувальні роботи, систем киснепостачання закладу та проведений поточний ремонт терапевтичного відділення КП «Недрагайлівська лікарня». За цей час провівся ремонт у нас дороги Н-07 самого поганої ділянки, це як в районі Заболотівки сільхозтехніки, а також Сумським ДЕД поремонтована
ділянка напроти, ну, в центральній частині міста, а також відремонтований наш міст. За рахунок обласного бюджету було залучено 1,5 мільйона гривень на ремонт комунальних доріг. За словами Костянтина Волкова, все, що вдалося реалізувати в громаді, це спільна робота всіх небайдужих мешканців, які в тому числі і з перших днів війни активно брали участь в житті громади і забезпечували надійний тил, підтримували територіальну оборону та збройні сили. Важливе значення мала й налагоджена робота керівників старостинських округів на місцях. Ми працювали, працюємо як одна команда, дякуючи нашим жителям. У нас все буде добре, все в нас вийде, в нас сильна команда, в нас дуже сміливий, сильний народ. Я думаю, все буде Україна, все перемога буде за нами. Люди тримали бойовий дух, тримають до сьогодні. Надіємося тільки і маємо віру у наші Збройні Сили України. Підтримуємо людей, які постраждали, це гуманітарною допомогою. Проводився збір продуктів харчування. Зрозуміло, що велику підтримку отримуємо ми як старости, а потім її передаємо для своїх жителів від керівництва громади, від нашого голови Костянтина Володимировича Волкова, який контролює, який підтримує, який допомагає, постійно на зв'язку, психологічна ця допомога зі сторони керівництва. Це дуже важливо, дуже необхідно саме в сьогоднішній час. І, звичайно, велика подяка в першу чергу голові, що жоден заклад, який працював на території Старостинського округу, не закрився. На сьогодні вони всі працюють. Незважаючи на те, що в країні війна і немає капітальних видатків на будівництво, на розвиток, але все одно ми рухаємося вперед, наші працівники працюють, благоустрій покращується. Не зупиняємося, своєю працею наближаємо нас до перемоги. Скінчиться війна, зробимо все те, що запланували, навіть більше.